Російські спецслужби хочуть залучити свою агентуру у Франції та Бельгії для організації антиукраїнських демонстрацій. Про таке повідомляють польські видання. І в матеріалі йдеться, що протести будуть організовані у відповідь на рішення Польщі передати Україні перші 4 винищувачі Міг-29. Для того, щоб маніфестації виглядали масовішими, пропаганда використовуватиме кадри протестів у Франції проти пенсійної реформи, що тривають, в принципі, далі. І водночас організатори антиукраїнських акцій намагаються збирати своїх нечисленних прихильників поблизу епіцентрів антиурядових мітингів. Спецслужби Росії планують підтримати проведення 3 антиукраїнських акцій в Парижі 18 березня, в Тулузі 19-го, в Брюсселі 4 квітня.